цьому році Всесвітній день боротьби зі СНІДом особливий. З багатьох причин, але ще й через те, що нам виповнюється в цей день 20 років. Так, Альянс громадського здоров'я вже 20 років разом з вами змінює нашу країну найкраще. Протистоїть епідемії ВІЛ-СНІДу і в Україні, і в країнах регіону. В цей день ми раді анонсувати низку важливих ініціатив. Це і програма допомоги українським військовим, ушпиталеним. Це і нова онлайн-клініка з низькопороговими сервісами для тих, хто досі не може їх отримати у звичайних клініках. Це і програма доконтактної профілактики в Північній Македонії. Ми також в цей день раді анонсувати випуск роліків. Коротеньких роліків, в яких ми разом з вами будемо підводити підсумки найбільш значущих справ, задля того, щоб, ґрунтуючись на них, йти вперед.